Сьогодні день пам'яті Олі Куплянської. 42 роки тому назад вона відійшла у віші від нас, щирлівців. Сьогодні ж, як і всього, і день поезії, ви знаєте, міжнародний причому. Ольга Кобилянська переживала захоплення Буковини в 42-му році. Вона написала: «Поезія в мені згорнула крила». Це було тоді, коли українців запроторили до тюрем, коли страшно було виходити із будинків, коли для того, аби підтримати громадські організації патріотичні нашим хлопцям і дівчатам молодим, не більше трьох, зауважте, наскільки співзвучно з недавнім нашим часом, можна було збиратися і ходити збирати гроші, а яким чином колядувати від хати до хати, аби зібрати дещицю на розвиток національно-культурних товариств і підтримати репресованих. Такі люди були в Олі Кобилянської, їх прийняли в тій хаті. Ми озираємося на свою історію, ми шукаємо патріотів, шукаємо шляхи виходу із того, що маємо сьогодні. Ніхто не думав, що в такий час переживатимемо теж велику тривогу у душі. І не хочеться, щоб сьогодні у вас, у молоді, отой ангел поезії згортав крила через проблеми уже глобальні. Але для того, аби цього не було, нам треба кожного дня, кожної хвилини повертатися до тієї філософії, до тих загальних стандартів громадянських, суспільних, які пропагувала велика жінка, жінка світового значення,